Ми повернулися зараз з позицій, і противник зараз саме більше використовує далекобійну артилерію та дрони. От. І за цих дронів ми не, ну, тяжко тримаємось на позиціях, але тримаємось. Бійці Нацгвардії, які тримають оборону на Лиманському напрямку, лише 2 години тому повернулися, як вони самі кажуть, з пекла. Противник цілий день розбивав наші позиції артилерією. От. Прилетіло по одній з наших позицій, хлопців засипало вхід. Хлопці не могли вибратися. Днем засипають, ввечері хлопці відкапуються, обустраюються, ховаються по норам. Ворог лютує і нагнав чимало резервів. Після невдалих спроб захопити Часів Яр рашисти доволі сильно активізувалися на Лиманському напрямку. І тепер шукають слабкі місця в нашій обороні, аби здійснити тут прорив. По 4 чоловіка, по 2 чоловіка. Такі штурмові групи роблять. Кидають дими, щоб ми не бачили їхнє переміщення. Там підвоз БК, піднес БК. От. Штурми, да, так вони проводили. Бійці кажуть, окрім обстрілів та штурмів, лише на одну позицію щоденно росіяни запускають десятки, а в окремі дні і понад 100 дронів камікадзе. Здебільшого у денний час висунутися з укриття неможливо зовсім. Постійно скидають воги, гранати, FPV-дрони. Не дають спокою. Аби протистояти ворожим ребам, бійці НГУ просять глядачів про допомогу, бо їм конче необхідні реби, які могли б саджати ворожих пташок. Ще до підльоту до наших позицій. Картку та QR-код для донату ви бачите на екрані. Зараз саме необхідно – це гарний реб. Гарний реб, який садить їхні дрони. Це зараз в першу чергу, бо вони змінюють свої діапазони. От, постійно треба виносити реби, заносити назад, щоб їх перенастроїти. Та поки ви донатите на реби, аби уберегтися від скидів з російських дронів та FPV, наші піхотинці без відпочинку вдень відбивають штурми, а коли стемніє, обладнують позиції. Натягуємо сітку, рябицю, маскування. Зверху укриття – це від дронів, тобто перекриття окопів, бліндажі усилювати. Тобто чим більше настілів, тим краще і надіжніше, тому що збрасують різне. Змінюється на позиціях наша піхота теж затемна. Спочатку бійців якомога ближче до фронту підвозить БТР, далі лише пішки. Розбиваємося на групи і йдемо з інтервалом. Ну, по хвилин 10-15. Спочатку перша група уходить, потім інша. А все рівно щось прилітає в цей час? Так, міномети. 80-ка. Дрони літають. Наші позиції на певних напрямках лише 100 метрів від російської піхоти. Тому, аби рашисти не мали змоги пройти цю відстань ривком, ночами також працюють сапери. Бійці також розповідають, напередодні у них були складні дні оборони. Та навіть за таких умов вони не лише дали відпір рашистам, хоча сили були 1-10, а й взяли у полон кілька десятків росіян. 30 осіб здалося, що. Ну, остальні не захотіли, я кажу. Ми їм задали таких немалих втрат, вони вирішили чуть-чуть зміститись. Якщо хлопці дадуть їм теж, кажуть, мемелів, не знаю, що вони предприймуть далі. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак, Факт ICTV, єдині новини.